Мої вітання всім. Мене звати Ірина Марків. Ви дивитесь інформаційний випуск «Новин час». Просто зараз дізнаєтесь про таке. Засідання басейнової ради. Транскордонна безпека. Оновлений офіс. Комфорт для відвідувачів. Перерахунок пенсій. Порядок виплати. Узгоджена діяльність. Співпраця влади і громади. Успішні проекти. Командна робота. Вчора, 4 грудня, в Одесі на вулиці Троїцькій спалахнув коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Займання виникло близько 10-ї години ранку на третьому поверсі шестиповерхового навчального корпусу. Людей із будівлі евакуювали. Орієнтовна площа пожежі – 4 тисячі метрів квадратних. Внаслідок лиха загинула 17-річна студентка. Кількість постраждалих – близько 29 осіб. Серед них – 11 студентів, викладачі та 7 рятувальників. Ще 15 людей зникли і їх зараз розшукують. За словами очевидців, рятуючись від полум'я, деякі учні стрибали на припарковані машини з 5-го поверху. Пожежу вдалося локалізувати та зовсім ліквідувати. За цим фактом вже розпочали кримінальне провадження, з'ясовують причини загорання, повідомляють у поліції. У зв'язку із загибеллю дівчини і численними постраждалими 5 і 6 грудня у Одесі оголосили днями жалоби. У Лондоні протягом 3-4 грудня відбувся щорічний саміт лідерів НАТО. У ході зустрічей учасники обговорювали відносини з Росією, визнання космосу сферою оперативної діяльності та захист Польщі і Прибалтики від можливої агресії Російської Федерації. Про це у своїй фінальній заяві розповів генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столенберг, повідомляє прес-служба НАТО. Попри визнання існуючої загрози з боку Росії, генсекретар заявив, що альянсу потрібно посилювати відносини з нею. Мовляв, Російська Федерація є найбільшим і найближчим сусідом. Варто додати, що у порівняно великій спільній декларації НАТО про Україну не згадали. Попри те, що ще напередодні саміту Єнс Столенберг заявив, що альянс обговорюватиме війну на Донбасі та підготовку до нормандської зустрічі. На 74 гривні зріс з 1 грудня 2019 року прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Це визначено Законом про Державний бюджет України на 2019 рік. У зв'язку з цим пенсії окремим категоріям громадян автоматично перерахують. Кому саме, на прес-конференції у облдержадміністрації розповіла очільниця Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентик. Детальніше про це – за мить. Пенсіонери за грудень отримають більшу пенсію. Згідно із Законом про Державний бюджет України на 2019 рік, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, із 1 грудня цього року зріс із 1564 гривень до 1638. Не чув такого. І навіть якось і не дуже сподіваюся при нинішній владі, щоб таке відбулося. Я в газеті читала і по телебаченню чула. Ну, цей прожитковий мінімум, я думаю, що він не покращить нас, пенсіонерів, нікого. На 74 гривні. Чи 75, 74, по-моєму. Ну, але то не всім. Я думаю, там читала, що кому підвищать. Я сама не чекаю, що мені підвищать. Хоч і невелика в мене пенсія. Я не підпадаю там під ту категорію, я вже прочитала в газеті. Та я робила типу на підприємстві бухгалтером, а ми там не того. Хоч маємо великий стаж, але пенсія так. Справді підвищать пенсії не всім. Перерахунку підлягають мінімальні пенсії, а також підвищення, надбавки та доплати, встановлені до пенсії, та які залежать від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це стосується ветеранів війни, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, жертв нацистських переслідувань та чорнобильців. Взагалі в області ми зробили біля порядка 198,5 тисяч пенсіонерів перерахунки. Як завжди, вони робляться автоматичним режимом, без потреби приходити до пенсійного фонду, оскільки програма, яка пишеться на рівні Пенсійного фонду України, розсилається на всю область, вона зробиться, скажімо так, обрахування її, тестування, коли вона все гарно працює, доводиться до районів, автоматично робимо нарахування і відповідно вже на районному рівні йде друкування відомостей.
Працюючих пенсіонерів зміни торкнуться лише після звільнення їх із роботи. Не перерахують пенсії також особам із фіксованою ставкою, дітям війни і додаткові пенсії постраждалим від Чорнобильської катастрофи першої, другої, третьої та четвертої категорії. Варто додати, за 2019 рік вже вп'яте перераховують пенсії. Першими робили це 65-річні в січні минулого року, цього року. Далі в нас йшла індексація пенсії в березні місяці, знову підняття прожиткового рівня з липня місяця і тепер підняття прожиткового рівня грудня місяця. Понад 260 тисяч пенсіонерів у Закарпатті і більше 10 тисяч пенсіонерів силових структур. У середньому місяць на виплату пенсій іде 670 мільйонів гривень. У зв'язку із перерахунком виплати зростуть на 8 мільйонів гривень. За 10 місяців ми заплатили 6,5 мільярдів, вірніше 6 мільярдів 500 мільйонів, за листопад зарахування 7 мільярдів 257 мільйонів. Тобто, як відчуваєте, яка сума приходить грошей на Закарпатську область на виплату пенсії. Разом з тим, сплата ЄСВ, яку на сьогоднішній день адмініструє фіскальна служба або Державна податкова інспекція, набагато менша. В середньому область збирає порядка 350-360 мільйонів. Це 50% від потреби для виплати пенсій. Це пов'язано із недостатнім надходженням соціальних внесків, оскільки чимало громадян працюють неофіційно, чи за кордоном, або ж за мінімальну оплату. Тому бюджет пенсійного фонду дотується із державного. Загалом на 141 гривню збільшився мінімальний розмір пенсії за цей рік. У січні наступного року теж очікується перерахунок, закладений у бюджеті на 2020 рік. У Мукачеві відбулася 69-та позачергова сесія міськради. На засіданні міські обранці обговорювали чимало питань, зокрема, схвалили бюджет Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади на 2020 рік. Прогнозований обсяг доходів розраховано у сумі 1 мільярд 43 мільйони 534 тисячі гривень, що на 13,1% або 157 мільйонів 156,5 тисяч гривень менше очікуваних надходжень 2019 року. Причина – офіційні трансфери з державного бюджету зменшуються майже на 261 мільйон гривень. Натомість загальний фонд без врахування міжбюджетних трансферів збільшується на 97 мільйонів 711 тисяч 200 гривень або на 15%, а спеціальний фонд збільшується на 6 мільйонів 118 тисяч 900 гривень або на 6,7%. 150 мільйонів виділено на продовження капітального ремонту автомобільної дороги Мукачево-Рогатин. Про це повідомив нардеп Валерій Лунченко на своїй сторінці у Фейсбуці. Цитую. Після пленарного засідання Верховної Ради України продовжив роботу в Комітеті з питань бюджету. Разом з колегами нами було погоджено важливі розпорядження Кабміну. В першому випадку йдеться про відновлення фінансування окремих проєктів, на які влітку виділялися кошти з державної субвенції. В другому – про перерозподіл видатків бюджету, передбачених Держагентству автомобільних доріг на поточний рік. Не оминули увагою і нашу Закарпатську область. У документі, зокрема, йде мова про виділення 150 мільйонів гривень на ремонтні роботи автошляху Мукачево-Рогатин, які розпочаті в 2019 році. Про співпрацю представників судової гілки влади, юристів та журналістів говорили сьогодні в Ужгороді. Наскільки це важливо в сучасних умовах, розкажуть вам мої колеги. Представники системи правосуддя області зібралися на меморандумі в Закарпатському апеляційному суді, де обговорили основні кроки на шляху до тісної взаємодії для побудови ефективних комунікацій між інституціями системи правосуддя області, ЗМІ та громадськості. Суспільство, в якому ми сьогодні живемо з вами в Україні, є нестабільним. У нас дуже багато є потенційних причин для вибухів. І ми маємо розуміти всі з вами, що наше завдання не допускати цих вибухів, а вирішувати ці проблеми, вирішувати їх в такий спосіб, щоб вони давали нам відповідний правильний результат. На заході підкреслили, співпраця просто необхідна для зміцнення та захисту системи правосуддя, підвищення довіри суспільства до правоохоронних органів та удосконалення комунікації між судовими органами України. А всі люди хочуть справедливості. Забезпечити цю справедливість може тільки суд, тому що це на сьогоднішній день є єдиний універсальний механізм і спосіб, який може реально зробити цю саму справедливість. Суд без довіри функціонувати не може.
Ми можемо говорити з вами все, що завгодно, але довіряти мають нам в першу чергу населення, і ми маємо довіряти один одному. Тому що якщо цього не відбувається, то відповідно, що віри в правосуддя немає. Крім того, учасники заходу домовилися про наступні зустрічі задля оперативного обміну інформацією та необхідними матеріалами і документами, що мають значення для подальшої співпраці. На Іршавщині люди протестують проти закриття центральної районної лікарні. У сесійній залі Іршавської районної ради зібралися громадські активісти, місцеві жителі та представники районної влади. Місцеві категорично заявили, що людям необхідний медичний заклад, діючий за усіма необхідними сучасними стандартами. Люди кажуть, згідно з планом реформування вторинної медичної допомоги і створення на базі Закарпатської області вторинного медичного округу, Іршавська ЦРЛ фактично втрачає статус багатопрофільної лікарні першого рівня. Таке рішення може привести до того, що район із 100-тисячним населенням не матиме можливості отримати екстрену медичну допомогу. Під загрозою опинилася низка відділень районної лікарні. Також постає проблема втрати роботи медичним персоналом. Вже сьогодні, 5 грудня о 10 годині ранку, в знак протесту, жителі Іршавщини організували мирну попереджувальну акцію із перекриттям автодороги в селі Сільце. Як розвиватимуться події далі, розкажемо у наступних випусках новин. І знов про Іршавщину. Тут новим очільником РДА став Віктор Товстий. Відповідне розпорядження про призначення нового керівника Іршавської районної державної адміністрації підписав президент України Володимир Зеленський. Указ про його призначення на посаду президент підписав 4 грудня. До останнього Віктор Товстий був депутатом Іршавської ОТГ, за освітою – юрист. Займається також підприємницькою діяльністю. І в продовження теми. Нагадаємо, що ще минулого тижня новим головою Тячівської РДА призначили Тимура Аверіна. Інформацію на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував нардеп Олексій Гончаренко. На сайті НАЗК вже з'явилась декларація новопризначеного керівника райдержадміністрації. Згідно з нею, зареєстроване місце проживання кандидата – місто Тячів. Фактично проживає в селі Вонігово Тячівського району. За даними ЦВК, під час першого туру виборів президента України у 2019 році Тимур Аверін був секретарем 71-го виборчого округу від Віталія Купрія. У другому турі – членом тимчасового виборчого округу номер 72 від Володимира Зеленського. У Виноградові цими днями прийшло засідання басейнової ради річки Тиси. Учасники зібрання обговорили шляхи зміцнення транскордонної безпеки спільними заходами, спрямованими на запобігання паводків та затоплення внутрішніми водами у межиріччі річок Тиса і Тур, а також ряд інших питань. Яна Шершун знає більше. Минулого тижня ми вже розповідали про заходи щодо зміцнення транскордонної безпеки, спрямовані на запобігання паводків та затоплення внутрішніми водами в межиріччі річок Тиса та Тур, які невдовзі реалізовуватимуть на Закарпатті в рамках проєкту «Сейф Тіса». Нагадаємо, на українській території він передбачає реконструкцію 9,5 кілометрів лівобережної дамби Тиса між Тековом та Гетиною, що на Виноградівщині. Цими днями у місті Виноградів зібралася басейнова рада Тиси, аби детальніше обговорити ситуацію і посприяти обізнаності місцевих громад щодо водно-екологічних питань регіону. Сьогодні у нас друге засідання басейнової ради. Перше відбулося в місті Берегові цього року. На сьогоднішньому засіданні ми розглядали впровадження нового проєкту транскордонної співпраці. Це по будівництві берегозакріплювальної споруди від села Текова до села Гетині. Минулого тижня ми проводили урочисте відкриття стартову конференцію. Як вже зазначалося, основним елементом проєкту є реконструкція на українській території дамби, а також будівництво локального протипаводкового центру в селі Тисобекінь. Цей центр буде підключений до системи АІС ТІСа, і він дасть змогу нам оперативно мати інформацію про ту ситуацію, яка є на даному моменті. Там буде в цьому центрі буде мінімальна кількість, наприклад, аварійного запасу, який треба безпосередньо в тому чи іншому випадку. Цей центр буде забезпечений сучасною технікою комп'ютерною, буде навіть підключені сонячні батареї для того, щоб бути практично автономним.
Обговорили на засіданні реалізацію місцевими органами виконавчої влади заходів, спрямованих на будівництво нових, проведення реконструкції та капітального ремонту діючих каналізаційних очисних споруд у населених пунктах області для покращення якості очистки стоків і виключення скиду забруднених стічних вод у водні об'єкти басейну річки Тиса. Всі очисні споруди, які нараховувалися від Ясіня, закінчуючи до Хуста, були зруйновані катастрофічними паводками 1998 року, 2001 року. І практично в цих верхніх населених пунктах відсутнє централізоване водовідведення. Тобто каналізаційні мережі є, очисних споруд немає. І це також негативно впливає на навколишнє природне середовище. Реконструкції потребують каналізаційні очисні споруди міст Ужгород, Мукачево, Виноградово, Хуст. Практично всі великі міста, які мають очисні споруди, і вони працюють, але вони потребують реконструкції в частині повної очистки води. Звичайно, це потребує додаткового фінансування. Однак, як зазначили на засіданні, органи місцевого самоврядування практично не працюють над пошуком та залученням інвестицій в цю галузь, а тому подумати є над чим. Також на зустрічі йшлося і про основні проблеми водопостачання та водовідведення міста Виноградів та шляхи їхнього вирішення. Знову ж таки, завдань чимало, коштів мінімум. Але додамо, що ситуація, як нас запевнили, не критична. У нас на території області є така трішечки специфіка, що найбільшими водокористувачами є житлово-комунальні господарства, які надають послуги з водопостачання, водовідведення. І також найбільшими в скид якраз роблять ці підприємства. Критичної ситуації немає. Богу дякувати, у нас не так сильно розвинута промисловість, щоб забруднювало хімією. До речі, на це засідання завітали не всі представники населених пунктів, яких безпосередньо стосується реалізація проєкту. З 8 були присутні лише 3 голів сіл. Додамо, що інформація про захід на сайті басейнового управління була оприлюднена ще 28 листопада. Міністерство освіти та науки України збільшує фінансування Національного фонду досліджень. У фонду з'явиться власний сайт та електронна база досліджень розробок, пише офіційний сайт МОН. За словами Ганни Новосад, у бюджеті наступного року фінансування НФД збільшили майже вдвічі – до 526 мільйонів гривень. Ці кошти повинні максимально швидко запрацювати для підтримки українських науковців. Також міністерка освіти зазначила, що вже навесні 2020 року вчені зможуть отримати перші гранти на дослідження. Можливість оформити пенсію в інтернеті – зручна зона очікування та обслуговування. Ще донедавна Хуський сервісний центр пенсійного фонду працював у непристосованих приміщеннях. Нині ж тут обслуговують громадян у сучасних комфортних умовах. Детальніше – у наступному сюжеті. У Хусті запрацював оновлений офіс сервісного центру пенсійного фонду. Відділи нового зразка побудовані за принципом прозорого офісу та оформлені в єдиному візуальному для всіх сервісних центрів стилі. Облаштовані зручні зони очікування, встановлено сучасне технічне обладнання та меблі. Нам легше стало працювати, більш доступніше, більш як технічна база. Бо ви знаєте, ну, зараз все йде вперед, багато змін. У нас є доступ до багатьох баз. Не забули і про людей з особливими потребами. Встановлено звукові маячки, метроном, інформаційні показчики шрифтом Брайля тощо. У залах ведеться відеоспостереження, що дозволяє керівництву відслідковувати весь робочий процес і оперативно реагувати на проблемні питання, що можуть виникати. У залі для відвідувачів встановлено телевізори, по яких демонструють відеоролики на пенсійну тематику. Для того, щоб були такі гарні стандартні умови роботи, органи пенсійного фонду саме собою робили відповідні ремонти. Я думаю, буде мати нагоду подивитися на Хусті, як ми зробили, не тільки для працівників пенсійного фонду, для СІАЛЯ і для людей, які до нас приходять, щоб мали зал очікування. Разом з тим, щоб, як кажуть, ну, скоро у нас буде, скажімо так, щоб стати в чергах, буде кіоски, де буде у нас видаватись певні талончики, час назначений, як людині зручно буде, будь ласка, буде підходити. Варто додати, у Хуському районі обслуговують понад 24 тисячі пенсіонерів, які проживають у 32 населених пунктах району. Загалом же на Хущині проживає понад 127 тисяч осіб.
Успішність багатьох проєктів з покращення інфраструктури в першу чергу залежить від консолідованої та постійної роботи всіх, хто зацікавлений в їх реалізації. Так вважає депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Нещодавно обласний обранець разом з місцевими депутатами провів одразу декілька координаційних зустрічей з депутатським активом Хустського району. Також командою вони відвідали село Бороняво, де втілені численні проекти. Що ж тут вдалося реалізувати, розкажуть мої колеги з РТК «Хуст». Успішна реалізація десятків проєктів з модернізації інфраструктури району, розроблення нових планів, реформи освіти, медицини та покращення стану автодоріг Хущини. Все це стало предметом системних зустрічей обласного депутата Мирослава Білецького та його колег-депутатів Хустської районної ради. Так, нещодавно в форматі круглого столу депутатський актив зустрівся у прес-центрі Хустської районної ради. Актуальне питання – це бюджет 2020 року. На фоні всіх зараз реформ, які йдуться, і освіта, і медицина, потрібно зрозуміти, які кошти, де нам вистачає цих коштів, де не вистачає цих коштів, які потрібно прийняти зараз заходи для того, щоб нам вистачало цих грошей. Для цього треба зібратися з колегами, депутатами районної ради, що ми зараз і зробили. І досить плідно пробіглися по всіх об'єктах, по всіх школах, садиках для розуміння, що там дійсно треба в 2020 році. У нас досить тісна робота з колегами депутатів з районної ради, і я відчуваю підтримку як депутат обласної ради. Це дає величезний поштовх для того, щоб дійсно реалізовувати свої завдання, свою роботу як депутата. У нас є в районі зараз деякі проєкти, які під знаком питання до кінця реалізації освоєння коштів, от проблемні, скажімо так, проєкти. Ми про це говорили. Є нас, в Яблунівці є питання із освоєнням коштів в садочку. Є в Липчі по відключенню світла в дитячому садочку і в школі. От є ще деякі проекти, які от до кінця, я так думаю, що ми все вспіємо, все профінансуємо. До речі, в рамках кампанії з модернізації освітніх установ Хустського району, яку започаткували Валерій Лунченко та Мирослав Білецький, тут були реалізовані багато проєктів безпосередньо в освітніх закладах. Так, до прикладу, у селі Бороняво комплексно реалізовані відразу декілька капітальних ремонтів. Це і покрівля даху, утеплення приміщень, тут збудовані нові сучасні внутрішні вбиральні та впорядковані комунікації. І все це системна поетапна робота, розповідає Мирослав Білецький. Бачимо позитивні результати. Тут декілька проєктів було реалізовано. Це і заміна покрівлі, збиральні, каналізування. Зараз деякі ще проєкти підемо поглянемо. Там є ще питання по харчоблоку. І закладемо плани на наступний рік. Ми системно таким чином відпрацьовуємо із нашою командою, з представниками депутатського корпусу різних рівнів. Проводимо такі зустрічі, складаємо плани робіт. І, власне, сьогодні ми з вами дійсно у селі Бороняво, де видно таку системну, згуртовану і командну роботу, де видно лобізм і те, як він працює. Що таке лобізм, думаю, знає кожен. Це просування законним чином на рівні органів державної влади інтересів третіх осіб. У даному випадку третіми особами є громада села Бороняво, представником в обласній раді якої є Мирослав Золтанович Білецький. І, власне, тут, на прикладі Бороняво, ми бачимо його системну лобістську роботу. Починаючи із 2015 року, відколи його обрали, це і капітальний ремонт садочку, це і капітальні ремонти і реалізація ряду проєктів у школі, і це і наймасштабніший проєкт, який ми почали реалізовувати ще в 2017 році, коли замовили виготовлення проєктно-кошторисної документації, оголосили відповідні публічні закупівлі, і, власне, на сьогоднішній день ми на фінішній прямій, це проєкт по капітальному ремонту дорожнього покриття Бороняво-Сокирниця. За останній період часу у даній школі здійснено великий спектр робіт, а це і
замінено дах на одному з корпусів школи і утеплено його, замінено вікна на енергозберігаючі, а також зараз в процесі роботи облаштування внутрішніх вбиралень у двох корпусах цієї школи. Про самий заклад хочу сказати, що це один з самих більших закладів нашого району, бо тут навчається близько 500 учнів. І на сьогоднішній день тут ще гостро стоїть проблема двохзмінного навчання, адже 6 класів цієї школи навчаються в другу зміну. Також в даному закладі сьогоднішнім візитом ми визначили пріоритетні напрямки роботи на наступний рік. Одним з пріоритетних напрямків нашої роботи – це буде облаштування сучасної їдальні і самого залу, де будуть харчуватися діти, адже поряд з вбиральнями їдальні також є пріоритетним напрямком нашої роботи, і самі розуміємо, що в таких об'єктах, в школах їдальні мають бути належно облаштованими, щоб діти мали змогу комфортно навчатися, ну і харчуватися, бо це безпека життя, здоров'я дитини. Як наша команда, сьогодні ми обсудили всі питання, які є нагальні практично в районі. Зокрема, торкалися ці будівельні шкіл, фінансування і тому подібне. Зокрема, зараз ми якраз знаходимося на території Воронівської школи, де багато зроблено нашою командою. Взагалі обстановка тут, бачу, нормальна, практично будується, ремонтується. І в подальшому, я думаю, буде долучатися до цих проєктів, залучати інші кошти, які десь виділяються на наступний рік. Так само, я думаю, що ми спроможні виконати ці всі завдання, які перед нами стоять. Дуже позитивно, що саме хороша взаємодія депутатів різних рівнів, наших земляків, втілюється у таке реальне покращення інфраструктури окремих населених пунктів. Як зауважив Мирослав Білецький, така тенденція буде обов'язково збережена і в майбутньому. І таких прикладів у Хуському районі буде дедалі більше. Мукачівські гімнастки привезли призові місця із Будапешта. З 30 листопада по 1 грудня у столиці Угорщини проходив міжнародний турнір з художньої гімнастики «Snowflake Cup». У турнірі взяли участь 380 гімнасток з 12 країн. Про це повідомляє Управління освіти, молоді та спорту міськвиконкому. У складі команди «Сокдю США» було 12 дівчат. Юні гімнастки гідно представили місто над Латорицею, спортивну школу і вибороли 8 призових місць. Вітаємо команду з Мукачева та їх тренерів. Бажаємо успіхів і подальших перемог. Таким було останнє повідомлення сьогодні, а вже завтра у випуску. Брифінг. Візит освітянки. Потужна громада. Інклюзивно-ресурсний центр. Стоматологія. Актуальні питання. Цією новиною я завершую сьогоднішній випуск новин. Залишайтесь разом з МСТУДІО. Нехай щастить!